Галина Борисівна, сьогодні було реалізовано проєкт програми про ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» в Шиповацькій дільничній лікарні. Будь ласка, що ви можете сказати про проєкт? Ви сьогодні реально побачили те, що було зроблено. Ну, у нас в рамках нашого проєкту по місцевому розвитку, орієнтований на громаду, організація «Шипшина» була ініціатором придбання медичного обладнання, а саме стоматологічної установки та портативного переносного кардіографа та вимірювача тиску глазного давления. Вот. Ну, шикарно. Почему? Потому что мы видели в коридорах очень много людей, которые действительно сидят в очереди к стоматологу. И современная стоматологическая установка как нельзя кстати для сельских территорий. Плюс специалисты из терапевтического отделения очень довольны этим новым оборудованием. Сейчас изучают, как их пользоваться. Но самая большая ценность то, что оно портативное, то, что можно с ним ездить на вызовы, а не находится стационарно в амбулатории. Валентина Сергеевна, ваши два слова. Я вже розтерялась. Аліна Борисовна вже все сказала, я не можу це повторювати. Ну, сільський голова задоволений. Я благодарю Валентину Івану за те, що дійсно голова Шиповацької сільської ради, вона була якби вдохновителем, підтягнула сюди громадську організацію Шипшину, яку ми довго думали, що тут робити, да, в Шиповатому, на громадських зборах і так далі. Ну, вот действительно оказалось приоритетным это закупівля медичного обладнання. Дякую.